Всім привіт. Перед тим, як ми почнемо, я хочу, щоб ви знали, що наступні люди являються аферистами. Чому вони аферисти, я вам поясню трошки згодом. Ось ці люди розводять людей на гроші. Вони пропонують медичний заклад чи іншу роботу з дуже гарними умовами. Ось сторінка Facebook, на якому розміщено цю об'яву. Медичний склад із виробництва медзасобів в Чехії потребує працівників і тому подібне. От номера телефонів. Насправді ж, люди, які надають цю вакансію, вони геть інші. Вони з цими начебто не мають нічого подібного. І ці люди, які справжні роботодавці, вони не беруть ніякі гроші за цю вакансію. Вони, скоріш за все, отримують це від людей, куди вони встраюють. Ну, від хазяїв, куди вони встраюють українців в Чехії працювати. І виходить так, що ці люди просто як посередники заробляють 300 євро. І в більшості випадків таким чином кидають людей. І взагалі не мають ніякої покараності за це. Прикриваються товариством обмеженої відповідальності, яка їм не належить, а роботу дають геть інші люди безкоштовно, і контакти цих людей я розміщу пізніше. З цими людьми теж є нюанси, але це трошки згодом. Ці люди з цими номерами телефонів, Ростислав Хмара та Максим Федорович, вони поширюють всякі вакансії. Точніше, не вони поширюють, а люди замість них поширюють. Це Марія Шевченко та Ніколай Соколов. Вони поширюють інформацію в мережі Facebook в деяких групах. Спочатку вони беруть 150 євро залогу перед початком співпраці, просять скинути всі гроші, ну 150 євро, суму на ось цього, на карту ось цієї людини Приватбанку, а також відправити документи на ось цей емейл, емейл-адресу. Потім, після того, як вони якоби зробили документи, вони вам кажуть, що потрібно відправити другу суму, це інші 150 євро. Також вони запрошують люб'язно до себе в офіс в Рівне. Відповідно, якщо люди знаходяться не в Рівному, вони не можуть відвідати цих аферистів. От. Після того, як вони отримують гроші, вони з тими ж людьми, які роблять документи на візу, вони в них беруть ці документи. Навіть напряму ті люди відправляють вам документи. І ви отримаєте ці документи, йдете подаєтесь на візу. І результат в тому, що вам дадуть візу, не зрозумілий, тому, в принципі, вони взагалі документи наче нормальні, бо люди роблять, бо інші люди їх роблять. Але результат є один і той самий, що люди отримують роботу не ту, на яку вони очікують. Вони прикриваються, ці аферисти прикриваються тим, що на тій роботі, яку вони пропонують, наразі є перевірка, там поліція, і тому тимчасово вони нікого не беруть на ту позицію. А, наприклад, якщо ви йдете на медичний склад, ви можете потрапити в ресторан або в якийсь готель прибиральницею, або взагалі мити посуд на кухні, за який платять геть суму, яка сильно відрізняється від того, що вам навіть обіцяли. Значить, щойно я поговорив з Ростиславом з цим, він сказав, що в нього в Києві
якісь там знайомі прокурори і заявою в поліцію про таке шахрайство, я нічого цим не доб'юся. Він сказав, що він людей не кидає, він лише бере 300 євро за це, і роботу дають геть інші люди, які не зв'язані ніяк з цією організацією. На запитання я взагалі пробував в нього вияснити, він поклав трубку, кинув. Хотів це все записати, але iPhone не дозволяє це все записати. От така технологія. Потім я другий раз подзвонив до нього, кажу, буду звертатися в поліцію, а він мені починає розказувати, що в мене тут люди, ви нічим не доб'єтесь, нічого не доб'єтеся, тому що в мене там тато, сват, брат, прокурор і тому таке подібне. Я йому кажу, 190 стаття Кримінального кодексу шахрайство, і це порушення якби прав, і взагалі потрібно, ну, я буду звертатися тоді в поліцію з таким. Він сказав, звертайся куди хочеш, і поклав трубку. От. Я до нього подзвонив ще раз, і він сказав, починає мені лапшу знову вішати, що люди працюють, бувають всякі ситуації, той завод, який він обіцяв, на якому мають працювати. Там приїхала поліція, там перевірка, коротше, і змінились обставини, їм треба тут попрацювати, вони працюють, зарплату отримують. От в кінці місяця, там, чи коли вони все отримують, і не зрозуміло, скільки вони там все отримують. І сказав, що до нього там хтось дзвонить, йому треба прийняти інший дзвінок, і поклав трубку. Ось такі друзі аферисти. А ще він сказав, що якщо ти такий крутий, то я зараз подзвоню, і їх взагалі звільнюють, і якби люди лишаться на вулиці. От, отакий крутий рішака, який насправді нічого не вирішує. Найбільш цікавіше, що за... Скільки це вже пройшло часу? За 5 днів того, як перебуває вже на цій роботі, вони ні разу не подзвонили, не запитали, як справи. Якщо ви теж попалися на цю аферу з цими Ростиславами, Андріями і заплатили 300 євро, поставте плюси в коментарях, щоб ми знали, скільки вас, можливо, вдасться якось колективно надавити на цих всіх аферистів і повернути бабки назад.